14 героїв з Тернополя, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції, посмертно отримали звання почесних громадян міста. Таку ініціативу міського голови вчора на сесії підтримали депутати міськради. Разом з тим народні обранці виділили адресну грошову допомогу членам сімей загиблих героїв для компенсації вартості витрат на комунальні послуги. Оскільки цього року, я думаю, для всіх найважливішим є боротьба за збереження державності і незалежності України. Це є пріоритетом, саме тому цього року сесія прийняла рішення. Я дякую всім депутатам за підтримку, оскільки було прийнято ним рішення, що визнати почесними громадянами і мешканцями міста Тернополя посмертно всіх наших тернополян, які загинули під час проведення антитерористичної операції на сході України. Якщо доповнити ще до стосовно підтримки учасників АТО, то сьогодні було прийнято вперше рішення на звернення громадської організації ветеранів учасників антитерористичної операції. Міська рада підтримала рішення про виділення адресної грошової допомоги членам сімей загиблих учасників антитерористичної операції для того, щоб 100% вартості компенсувати їм всі витрати на комунальні послуги.